До оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України в Чернігівській області надійшло повідомлення про пожежу в одній з квартир п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Толстого в обласному центрі. На місце події оперативно прибуло два пожежно-рятувальні підрозділи міста у складі 8 чоловік особового складу та 2 одиниць техніки. Рятувальники відразу приступили до ліквідації пожежі та розвідки, під час якої було знайдено тіло жіночої статі 1940 року народження без ознак життя. Завдяки злагодженим діям рятувальників пожежу близько 14 години було локалізовано та о 14:25 остаточно ліквідовано. Ймовірна причина пожежі – це коротке замикання електричного подовжувача. Тому рятувальники вкотре звертаються до громадян з проханням купувати сертифіковану продукцію лише в ліцензованих точках продажу.